За радянських часів, за престижністю, ця професія була другою у списку після фахівців КДБ. А у часи тотальної індустріалізації галузь мала стратегічне значення і гігантський розмах. Фахівці були на вагу золота. Аграрна держава доганяла і переганяла. І найбільше їй в цьому допомагала меліорація. Орошення на Херсонщині почалось після воєнної години. Звісно, що Херсонщина знаходиться на югі України, і норма осаду значительно низька, і потребність в воді возникає буквально на кожному шагу. Рискованне, у нас так називаємо рискованне земледілля. Поэтому сразу після війни було прийнято рішення о строїтельстві оросительних систем. Тоді південь України охопила нова битва – за воду. Адже деякі південні райони нагадували спустошені прерії – без води, без людей, без життя. Тут навіть татаро-монголи не останавливались в цій степі, тому що не було води. Поэтому, из истории, если уже так говорить. Поэтому тут я считаю, что без орошения это невозможно. Да это, наверное, не я вам скажу. Я как бы представляю ведомство, поэтому говорю, это если спросить любого здравомыслящего человека, то это и понятно. Можливо, зараз професія меліоратора не така популярна, як колись, але дуже потрібна сільському господарству. І буде такою, поки люди будуть садити зернові, овочі та фрукти. Воду вважають синонімом слова «життя» і несуть ці життєдайні краплини в посушливі регіони меліоратори. Здесь же родился на берегу этого озера, мы находимся на этой территории, вот, вотчина, скажем так. Так вот, подошел обязатель колхоза в то время, говорю, будет ли вот направление от хозяйства для того, чтобы вот мелиоратором стать, потому что вот вода, мы увидели, как превращается вот эти вот буржуазская наша степь, тут же появилось очень много кормовых культур на поле, это сразу развивалось животноводство, сразу на полях овощи, тут же пусто было, завозилось все от соседних регионов. И это все вот как-то подстегивало, что это нужное. Так и получилось, что в 73-м году поступил, вот, получил орошаемое земледелие, закончил, орошенцем стал, и вот до сих пор на этом поприще работаем. Професія ідеально пасує тим, кого втомлює метушня мегаполісу, і тим, хто прагне зробити в житті корисну справу. Стати провідником живильної рідини у безводні степи півдня України. Або навпаки – приборкувачем неслухняних потоків на заході батьківщини. Щоб підкорити професію, доведеться опанувати складні технічні науки, адже доведеться керувати надскладними величезними агрегатами, наприклад, Каховським водосховищем. Каховський магістральний канал – це є один із самих больших каналів в Європі. Тобто, Каховський магістральний канал обезпечує орошенням подачі води на 1 200 000 гектар потенціал, технічне водоснабження і питьове водоснабження Запорізької і Херсонської областей. Крім того, в каналі смонтовані 3 насосних агрегата на головній насосній станції для подачі води на Тарханкут, Восточний і Западний Крим. Втім, меліоратор – це профіль надто широкий. Він містить у собі чимало знань, навичок, навіть професій – інженерних, будівельних, гео- та гідротехнічних. Тож спочатку вибираємо напрям і відповідний виш. Наприклад, Національний університет біоресурсів і природокористування України, місто Київ. Національний університет водного господарства і природокористування в місті Рівному. Одеська державна академія будівництва та архітектури. Наступний крок – визначити напрям. Можна будувати нові канали чи водогони, можна присвятити себе науці або просто моніторити водні ресурси. Це меліоративний моніторинг, включаючи в себе наблюдение за уровнями грунтовых вод, это как следствие подтопления сельскохозяйственных угодий, подтопления сельских населенных пунктов. Это почвенный мониторинг, который отслеживание состояния почвы грунтов, это качество поливной воды, это мониторинг водных ресурсов. Ну, занимаемся этим, это водный мониторинг, это включает у себя это и учет, и использование, эксплуатацию водных объектов.
Розраховувати до сантиметру, якою має бути дамба на тій чи іншій ділянці річки. Ця справа потребує не тільки математичної точності, а й багаторічних спостережень. Та ще й розуміння, чим може обернутися найдрібніша помилка. Український участок ріки Дунаю чим і унікален. Один, так сказати, край участка – це Чорне море, а второй – це город Рені. В районі города Рені уровні води колеблються в пределах 6 метрів. Тобто максимальна відмітка в 2010 році була в абсолютних відмітках 6 метрів 17 сантиметрів. За весь період наблюдень наблюдались отрицательні уровні, тобто уровні води в Дунаї в районі водомірного поста Рені. А в районі моря, звісно, що це колебання складає десь в пределах 1,5 метра. Поэтому, естественно, что более высокие, более дорогостоящие сооружения на верхнем участке и ближе к морю, естественно, что они по своим габаритам немножко ниже, но там есть свои особенности. Та найголовніше завдання меліоратора – живити землю водою, зрошувати її влітку та збирати у водосховищах в міжсезоння. Без такої стратегії в деяких регіонах України, крім степового будяку, взагалі б нічого не росло. А завдяки меліораторам і рис дає нормальні врожаї. Тільки зрошення дало змогу на Україні вирощувати рис. Це прийшла така технологія до нас в 60-ті роки, були побудовані рисові системи. Вся складність її, що вона ідеальна, ровна система, тому що ви бачите, що рис затоплений у воді. За весь зрошувальний період, від початку, коли посіяли рис, до того моменту, як його вже треба збирати, на один гектар використовується від 18 до 22 тисяч кубічних метрів води. Наука меліорація не стоїть на місці. Хто знає, може за кільканадцять років нові фахівці навчать українські землі родити ананаси та іншу екзотику. Втім, хто сьогодні вирішує та віддає свій розум і серце цій шляхетній справі, про кар'єру особливо не замислюється. Про справу дбають. Ось і мають успіх. Кар'єр ніхто, наверное, к этому не стремиться. Скоріше всього, просто вже вливаєшся в ту роботу і без неї вже себе не видиш інакше. Работал я 32-й год уже в нашей отрасли. Начинал в Романовском управлении с диспетчера. Ну и вот так за 30 лет заместителем начальника областного управления водных ресурсов. Ну и главным инженером уже и так дальше. Тут много-много ступеней было, но это не в погонах дело, совершенно. Вот если ты любишь это дело и видишь, что приносишь какую-то пользу, люди тебе говорят спасибо за это, самое главное. Якщо думаєте, що професія меліоратора нова і дещо експериментальна, помиляєтеся. Перші меліоративні роботи на земній кулі датовані третім тисячоліттям до нашої ери. Дякуючи прадавнім меліораторам, овочі, фрукти, ягоди стали мігрувати континентами. Вирощування на нових землях потребувало нових знань. Професія стрімко розвивалася і розвивається досі. Тож попереду необмежене поле діяльності. Та головне в ній – любов. Любов до землі, до води, до людей. Вічна тема і вічна професія. Коли приходять тобі люди і кажуть, слухайте, ну без води, ну дайте, зробимо, давайте, це от то, що нам совместно, якусь проблему таку вирішуємо, і вона приносить і доход йому, як і життя дає, і посмотрите вот вокруг, оно все выгоревшее, да? И только там, где сегодня водичка, там зеленые оазисы, и прекрасно, можно любоваться и природой, и люди при этом уже становятся добрее, а не просто злые на то, что все это засуха и все гибнет вокруг. Это очень благородное дело. Державна служба зайнятості. Алло, я теж мрію про роботу. Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.